ті часи поїзд з арештантами не був чимось особливим. Тисячі вагонів їхали напхані тими, кого назвали ворогами народу. Але користі від незрячих калік у таборі не було. А примусити кобзарів співати про Сокола Сталіна ніхто не зміг. Все життя я шукав документи. Ще когось зі свідків. Бо такому, як я, ніхто і не повірить.